А зараз давай подивимось, як будується заперечне речення з неправильними дієсловами в past simple tense, в минулому простому часі. Щоб побудувати таке речення, на перше місце ми ставимо підмет «хто», далі нам потрібно допоміжне дієслово «did», далі заперечна часточка «not», далі наше дієслово, але в першій формі ми вже не вживаємо другу форму з таблиці неправильних дієслів. Додати «що», «де» та «коли». Наприклад, I did not shut the window yesterday. Я не закрив вчора вікно. Також можна використати скорочену форму I didn't shut the window yesterday. В цьому реченні на першому місці стоїть підмет «хто» – «I» – «я». Далі допоміжне дієслово «did», заперечна часточка «not». Далі дієслово «shut» – закривати в першій формі. Закривати «що» – «the window» – «вікно». «Коли» – «yesterday» – «вчора». «She didn't eat a cherry pie yesterday». «Вона не їла вишневий пиріг вчора». Також на першому місці ти бачиш підмет, виражений особовим займенником «she» – «вона». Далі скорочена форма «didn't». Отже, це дієслово «did» та заперечна часточка «not». «Вона не їла», «їла» – «eat». Це дієслово вжито в першій формі. «Не їла що?» – «a cherry pie» – «вишневий пиріг». «Коли?» – «вчора?» – «yesterday».